Сергійко постійно забуває вимкнути на телефоні беззвучний режим після уроків. Він не відповідає на дзвінки дорогою зі школи. І тому батьки, Владислав та Олена, хвилюються, чи вдало він дійшов додому. Але тепер їм не треба нервувати, бо вони можуть подивитися, коли Сергійко відчиняв двері будинку своїм ключем, а також переглянути, як заходив, через архів завдяки додатку «Брама Інтерком». Це інноваційний додаток, створений для того, щоб мешканці багатоповерхівок користувалися своїм домофоном з будь-якої точки світу. Можна відповідати на дзвінки, відчиняти двері та передивлятися відео з камери домофону онлайн або з архіву, як зробили Владислав та Олена. Також не треба турбуватися про втрачений ключ від домофону. У додатку «Брама Інтерком» є спеціальний віджет, який його замінює. Ми щодня вдосконалюємо наш додаток для того, щоб він назавжди став вашим надійним помічником. Швидше телефонуй за номером під цим відео і почни користуватися «Брама Інтерком» вже зараз. «Брама Інтерком» – надійний помічник для контролю та безпеки.